Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлю я, Есміра Індзик. Прогнози метеорологів для України обіцяють хмарність, також очікуються дощі, місцями можливі невеликі прояснення. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 7 до 15 градусів. Переважатиме південно-західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. В центральних областях України триватимуть хмарність, дощі, також імовірні прояснення. Загальна температура повітря не знизиться і коливатимуться у межах від 8 до 12 градусів. Термометри у Вінниці зафіксують 10-12 вище нуля. У Черкасах має бути від 8 до 10 градусів. У Кіровограді ртутні стовпчики триматимуться позначок 9-11 тепла. Переважатиме поривчастий південно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. На півдні очікується хмарність, проясненнями опадів метеорологи не прогнозують. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 9 до 15 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть 9-11 вище нуля. У Миколаєві та Одесі вони зафіксують 13-15 градусів. 12-14 має бути у Херсоні. У Сімферополі очікується 13-15 вище нуля. Переважатиме південно-західний вітер. Він буде поривчастий 7-12 метрів за секунду. На українському сході очікується похмурий дощовий день. Прояснення можливі лише у Дніпропетровську. Загальна температура повітря не знизиться і коливатиметься загалом у межах від 7 до 11 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську покажуть 9-11 вище нуля, у Донецьку – 8-10. У Луганську та Харкові протягом дня має бути плюс 7, плюс 9. Переважатиме південно-західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Західні області України залишаться у полоні хмар. Опади пройдуть в усіх без виключення областях. Місцями можливі прояснення. Температура повітря загалом не знизиться і коливатиметься від 8 до 12 градусів. Отже, термометри у Львові та Ужгороді покажуть 9-11 вище нуля. У Івано-Франківську та Луцьку має бути від 8 до 10 тепла. У Чернівцях – 10-12 зі знаком плюс. У Рівному та Тернополі в день очікується 8-10 градусів. І від 9 до 11 тепла буде протягом дня у Хмельницькому. Південно-західний вітер поривчастий 7-12 метрів за секунду. На півночі триватимуть дощі. Не залишайте вдома парасольки. Температура повітря трохи підвищиться і коливатиметься загалом у межах від 7 до 10 градусів. Отже, термометри у Києві покажуть 8-10 вище нуля. У Чернігові, Сумах та Житомирі ртутні стовпчики триматимуться позначок плюс 7, плюс 9. Переважатиме поривчастий південно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. В Полтаві у п'ятницю 20 листопада за прогнозами синоптиків очікується хмарність, можливі дощі. Температура повітря по місту вночі та вранці коливатиметься від 5 до 7 градусів. В день термометри покажуть 7-9 вище нуля. Ввечері має бути від 8 до 10 з позначкою плюс. Відносна вологість повітря буде у межах 71-86%. Переважатиме південно-західний поривчастий вітер зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. Листопад – останній місяць осені, відомий своїми туманами та мрякою. У листопаді зима з осінню змагається, хто переможе. Якщо перший сніг, що вкриє землю, не розтане, то весною раніше цвістимуть проліски. Прощаючись, я бажаю вам комфорту за будь-якої погоди. В студії була Есміра Індзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».